8 в Україні. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Доброго ранку. Упродовж минулої доби російські окупанти 14 разів відкривали вогонь по позиціях наших військ. З різних видів зброї атакували Катеринівку, Піски, Мар'їнку, Гнутове та Водяне. Внаслідок обстрілів один український військовий поранений. Тричі починалися бойові дії навколо хутора Вільний, що на Попаснянському напрямку. Підрозділи об'єднаних сил адекватно і гідно відповідали ворогам. За даними розвідки, за добу знищено 3 окупантів. Пожежу на артскладах під Ічною ліквідовано. Про це напередодні ввечері повідомили в ДСНС. Сьогодні о 3-й ночі над військовим арсеналом відкрили повітряний простір. Також відновили рух автомобільними прилеглими автошляхами і графік потягів. Із наступного понеділка діти повернуться до навчання у школах. Нагадаю, вибухи на складах Міноборони на Чернігівщині сталися 9 жовтня. Пожежа тривала кілька днів, ніхто не постраждав. Із довколишніх населених пунктів евакуювали 19 тисяч людей. Основною причиною детонації боєприпасів силовики назвали диверсію. Із 1 листопада наберуть чинності нові тарифи на газ. А це означає, що перерахують також платежі за тепло та гарячу воду. Ціни зростуть на 16%, кажуть в уряді. Але це буде останнє подорожчання в цьому опалювальному сезоні, запевнив прем'єр Володимир Гройсман. Також він пообіцяв, що діятиме розширена програма субсидій для всіх, хто їх потребує. Я чув про те, що починають зараз говорити, що або в цьому році, або в цьому опалювальному сезоні ще буде підвищена ціна газу в країні на 35%. Я хочу абсолютно чітко сказати, ні в цьому році, ні в цьому опалювальному сезоні більше ціна на газ підвищуватись не буде. Крапка. І це обов'язково. І це рішення, яке є абсолютно твердим. Як стало відомо, тільки після коригування тарифів на опалення Міжнародний валютний фонд готовий затвердити нову програму кредитування для України. Вона передбачає виділення майже 4 мільярдів доларів. Ці гроші потрібні Україні для обслуговування зовнішнього боргу, який на сьогоднішній день становить понад 75 мільярдів доларів. В одній зі шкіл Харкова вчителі прилюдно принизили шестикласницю, батьки якої не здають гроші на так звані шкільні потреби. А однокласники знімали знущання на телефони. Чим закінчилася історія? Світлана Шикера розповість. Учениця 6 Б Діана Андронова розповідає, у п'ятницю на останньому уроці класний керівник занесла величезний торт. Це був сюрприз до закінчення чверті. Вчителька розрізала торт, а голова батьківського комітету Наталя Толяренко розливала сік. И когда очередь дошла до меня, она сказала, я не могу тебе налить, потому что тебе торт не положен, потому что твои родители не сдавали деньги на сладкий стол. Піти додому дівчинці також не дозволили. Змусили сидіти і дивитися, як інші їдять торт. Я заплакала. Потім мальчики з моєго ряду, хто сидів ближче ко мені, ті почали мене знімати. А ті, які були на інших рядах, вони почали сміятися. Мама Діани розповідає, в неї грошей саме на цей стіл ніхто не просив. А на так звані шкільні потреби батьки не здають принципово. 50 гривень тільки за сладкий стіл. Кожен місяць. У нас 32 чоловіка і 1600 місяць – це, я думаю, прилічна сума. Обурені батьки написали заяву в управління освіти. Та розголосу цей випадок набув через ось цей пост у групі «Батьки СОС». Вчитель інформатики цієї школи пропонував обговорити, як розрулити ситуацію із обуреною мамою. Після цього у школі скликали термінові батьківські збори. Голова батьківського комітету Наталя Толяренко перед батьками Діани вибачається. Я как мама прошу прощения у родителей Дианы. Я поступила, может быть, нетолерантно. Батьки Дианы обурюются, чому у финансовой розбірки залучили дитину. Скажите, пожалуйста, вы можете эти вопросы не решать с ребенком? И не говорить ему что-то, а позвонить о родителях. А что я должна, детям отвечать? Расскажите мне, пожалуйста. Позвоните, пожалуйста, родителям. Ну ви ж не дзвоніть мені. Керівництво школи запевняє, у момент, коли голова батьківського комітету принижувала дівчинку, класний керівник вийшла з кабінету. Якби вона була і присутствувала там, я думаю, що такої б ситуації не було. Втім, пізніше з'ясувалося, що мама з батьківського комітету теж учитель, має ще й інше місце роботи – викладач педагогічного вузу, доцент.
Выговор обязательно директору, которая допустила, что это. Классный руководитель, ей объявлено, это уже наша компетенция. Ей объявлен выговор, и она отстранена от класного руководства. Після батьківських зборів клас поділився на два табори – тих, хто підтримує Діану, і тих, хто вважає, що правда на боці вчителів. Деякі навіть надсилають на телефони родини образливі повідомлення. Та є й інші приклади. На репетицію театрального гуртка небайдужі харків'яни принесли Діані торт із написом «Вір у себе, добро завжди перемагає». Дівчина розрізала і поділила його на всіх. Світлана Шикера, Олександр Яновський, телеканал «Інтер Харків». На Черкащині лікар-хабарник поновився на роботі. Торік у травні він вимагав від бійця АТО 75 тисяч гривень за оформлення інвалідності. Здирника спіймали і затримали, але вже за кілька днів медик вніс за себе заставу, а з вересня дістав право повернутися на посаду. Як таке можливо? Дізнавався Станіслав Кухарчук. Ветерани АТО зібрались під Городищенською реалікарною не на процедури. Прийшли, аби зустріти голову районної ЛКК Бориса Беззубого. Всі у медичних масках і з цифрами. Суму, яку він потребував від нашого побратима, да. І ми цим хочемо символізацію, що ми не хочемо заразитися цією корупцією. Гроші лікар вимагав у Романа Воронцова. Після служби в АТО у чоловіка дався в знаки давній перелом хребта. Лікар пообіцяв допомогти чоловікові отримати статус інваліда. Кажу, ну як, в мене ж ось явне все. МРТ пройдено в Черкас, в обласних, голова ВКК нашої. Він каже, у тебе там не вистачає. Я кажу, що? Ну, спочатку, каже, треба грошики. Роман погодився на оборудку, але повідомив про це СБУ. З метою конспірації 16 травня минулого року лікар призначив зустріч на території ось цієї автостанції на виїзді з Городища. Далі все відбувалося за кращими традиціями детективної історії. Роман підсів до нього в автомобілі, поклав бардачок пакунок із поміченими грошима. Потім спрацювали співробітники СБУ. Про затримання лікаря написав навіть генпрокурор і виклав фотографії на своїй сторінці у Фейсбуці. Та буквально за кілька днів Бориса Беззубого суд відпустив під заставу в 112 тисяч гривень. Відтоді щодва місяці прокуратура подає клопотання про відсторонення Беззубого від посади. Строк останнього сплив 3 вересня і лікар з'явився на роботі. Повз пікетувальників пройшов мовчки. Замість нього до бійців підійшов головний лікар закладу. Каже, Беззубий виходити на роботу поки що не збирається. Кожен раз ми отримали рішення суду про відсторонення. Останній раз ми навіть на ваш запит ніякого рішення немає. Судді не дали нам ніякої помоги. В обласній прокуратурі кажуть, 3 вересня суддя не з'явилась на засідання, тому лікар і отримав право повернутися на роботу. Коментувати, з яких причин, поважних чи неповажних, не відбулося судове засідання, я не можу. Фактично, дія ухвали, всі частини закінчилися. Він має право вийти офіційно на роботу. А точніше, отримає лікарняні в повному обсязі. Наступне судове засідання у справі Беззубого призначене на 1 листопада. І прокуратура знову має намір клопотати про відсторонення лікаря від посади. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаська область. Бомби, які напередодні надіслали кільком американським політикам-демократам і в офіс CNN, виявилися справжніми. За повідомленням поліції, їхня конструкція доволі примітивна. Це трубки, начинені металевими деталями із вибуховим механізмом. Бомби призначалися екс-президентові Бараку Обамі, подружжю Клінтон та колишньому генпрокурору США Еріку Холдеру. Раніше вибухові пристрої виявили у пошті мільярдера і філантропа Джорджа Сороса. Інформація про таке саме відправлення для Дональда Трампа не підтвердилася. У Білому домі пообіцяли покарати тих, хто розіслав пакунки з бомбами. Другий караван мігрантів із Центральної Америки прямує до США. Близько тисячі людей пішки йдуть з Гватемали до Мексики. Перша 10-тисячна колона вже майже досягла своєї мети, однак президент США Дональд Трамп наголосив, ні за що не пустить цих людей до Сполучених Штатів і погрожує закрити кордон з Мексикою. Він також звинуватив владу Сальвадору, Гватемали та Гондурасу в потуранні нелегалам та пообіцяв скоротити фінансову допомогу цим країнам. Це всі найцікавіші новини на цю годину. Більше розкажемо вже о 9:00. Тоді побачимося. Приємного ранку.